Новий рік сповнений магії та таємниць, а ще його важко уявити без запаху мандаринів, тарілки олів'є, келиху ігристого та святкової ялинки. Однак не завжди в українців на столі красувалися цитрусові, шампанське та салат з лікарською ковбасою. Так само, як і не завжди існувала традиція прикрашати вічнозелене дерево. Чому ялинка, а не, скажімо, береза? Чому взимку пахне не полуницею, а мандаринами? І чому саме шипуче шампанське традиційно розливають у фужери, коли годинник бонкає 12? Відповіді шукала Лада Донець. Ялинка як символ Нового року прийшла з Німеччини. Німецькі племена вважали ялинку священною, а ще вірили, що це дерево захищає житло від злих духів. Тоді ж з'явилася традиція прикрашати вічнозелені, здебільшого їжею. Так задобрювали злих духів та привертали добрих. Пізніше цей звичай з Німеччини перекочував і в інші держави. На наших теренах ялинку почали оздоблювати з 1700-го, після указу Петра І. До Російської імперії часто приїздили німецькі колоністи. Так, наприклад, у нас на території колишньої Катеринославської губернії мешкали німецькі колоністи Менаніти, скажімо. І, звісно ж, ця традиція поширювалася територією всієї Російської імперії. Ще один традиційний атрибут Нового року – цитрусові – з'явився у Китаї 1000 років тому. Тоді його вважали символом багатства, успіху, щастя та довголіття. Зараз же цей фрукт – усталена асоціація з Новим роком, ледь чи не в усьому світі. Мандарини. Завжди асоціюються тільки з мандаринами, не знаю. Це, мабуть, таке глибоке совєтське прошле, яке залишилось в твоїх спогадах. Мабуть, це якийсь такий дань моді. А під Новий рік – мандаринки. Новогоднє настроєння, запах новогодній. До СРСР мандарини прибули в 60-ті. Тоді до Ленінграду, сучасного Санкт-Петербургу, вперше прийшов вантаж з ящиками, заповненими помаранчевими фруктами. Чому саме мандарини? Бо їх можна було більш-менш придбати у цей час. Якраз у Абхазії поспівали мандарини к Новому року, і вони з'являлися на прилавках магазинів. А історія найпопулярнішого новорічного салату бере початок наприкінці 19 століття. В одному з московських ресторанів кухар Люсьєн Олів'є вигадав фірмовий салат. Традиційного рецепту ніхто не знає й досі. З 50-х Олів'є готували вже не тільки в ресторанах, але й вдома. Щоправда, за спрощеною рецептурою. Продукти поступово замінювалися. Тобто рецептура, що була спочатку, вона концептуально відрізнялася від цієї рецептури, що є у нас класично. Звісно ж, олів'є жодної ковбаси туди не клав, скажімо. Тобто там спочатку було м'ясо птиці, був, наприклад, язик, так. Проте, вважаючи відсутність цього, в радянські часи почали класти ковбасу. А от з напоїв найпопулярнішим для українців з часів радянщини стало шампанське. Символ Нового року, це дуже прикольно, гарно. Настрій такий, бульбашки. Підйом тонусу такого класного. Все супер. Шампанське, так. Шампанське стало новорічним напоєм з 30-х років. Тоді уряд вирішив, люди мають бути більш тверезі на свята. Тому і винайшли альтернативу горілці. З 1955 року у Києві виготовляли совєтське шампанське і позиціонували його як новорічний напій. Взагалі шампанське було популярним ще за Російської імперії. Проте ось у радянські часи винайшли рецептуру так званого совєтського шампанського, яке виготовлялося більш швидкими темпами, ніж звичайно. А саме ось близько 25 діб було достатньо для того, щоб зробити таке шампанське. Тому воно було більш доступне, аніж те ж саме вино чи інші варіанти алкоголю. А таке меню на новорічний стіл, як оселедець під шубою, салат мімоза, бутерброди зі шпротами, нарізка з ковбаси та сиру, сформувалося за часів Брежнєва під впливом радянського дефіциту. Та впродовж років ці традиції живуть, бо люди пам'ятають дитинство і бережуть звичаї своїх батьків. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».